Проблема. А можна перше у мене питання? Воно буде тільки одне. А так у хлопців і у дівчат буде питання. А можна каву? Тому що ми... Як в цілому? Добре, все чудово. Супер. Радий всім, бачите? Класне місце. Класне місце. Я перший раз тут. Ми так тільки на картинках бачимо. Прикольно. Смачно тут? Ми ще не поштували. Да? Будемо? Ми перші в черзі, тому чекали. А, да? Ну будемо щось чи не будемо? Ну, можна замовити. Ну, ладно. Дякую вам, Сергій, що ви це організували. Так. І вашу команду. Дякуємо вам, так. Да, дякуємо вам. Ми задоволені. Я, чесно кажучи, я в цілому, оскільки я бачив різні прес-конференції, ну, і, напевно, ви бачили 100 разів більше, просто не хотілося якусь таку, знаєте, зустріч офіційну, підготовлені якісь питання, підготовлена зустріч. Я хотів, до речі, я вибачаю, що я трішки запізнився, тому що я хотів чесно. Я бігаю зранку, зараз є можливість, я переїхав в місто, і я зараз бігаю. Тому я хотів прибіжати, але мені сказали, що це буде неповага до вас, що я буду у спортивній формі. Тому я... на велосипеді. А? На велосипеді. На велосипеді дуже складно, правда. Дуже складно, тому що ну, ще не все підготовлено у нас в Києві, ну там, де ми знаходимось, щоб на велики проїхати. На велики дуже класно їздити не по асфальту, дуже класно їздити, знаєте, по лісу. Немає часу на це. Добре, будемо. Так, да, будемо говорити. Ми вже з колегами розподілили, так би мовити, нашу участь. Отже, я Олексій. Все ж таки підготувалися. Так, звичайно. Саморегуляція вже. Так, скоординувалися. Це у нас же зараз в країні ми готуємося до децентралізації. Тобто серед медіа теж є децентралізація. Отже, я Олексій Мацука, я представляю новості Донбасу. Це сайт, який працює. Ми працювали і в Донецьку під час всіх подій. Ви самі з Донецька? І сам з Донецька, але ми переїхали, вся наша редакція переїхала звідти по різних містах. То в Маріуполь, то в Слов'янськ, то в Київ. І ви знаєте, що сьогодні умови праці на непідконтрольній території для журналістів, вони, для українських журналістів, не є прийнятними. Неможливими, напевно. Неможливими, так. І ми, власне, про це також думаємо, необхідно вести дискусію, але питання не в цьому. Ви говорили у своїй передвиборчій програмі про те, що не будете розділяти людей, українців на різні категорії і так далі. Так? Але в Донецьку люди, які сьогодні живуть, вони отримують інформацію саме в місті Донецьку і в Луганську. Так. Вони отримують інформацію з російського телебачення, яке це повністю штампована пропагандистська інформація. Це зрозуміло. Отже, у зв'язку з цим у мене таке питання. Що б ви сказали людям в Донецьку і Луганську, які зараз там мешкають, і які бояться повернення України туди, щоб, як би ви їх заспокоїли, що буде, коли Україна повернеться туди? І які компроміси можливі для того, щоб в суспільстві українському знайти порозуміння щодо цього повернення? Дуже дякую. Ви знаєте, коли мене обирали президентом, я хочу нагадати, якого Зеленського, вибачте, що я так про себе, так, да? Якого Зеленського обирало суспільство? Президент, який припинить війну. Тому саме такий Зеленський залишається. І я завжди буду залишатися таким, такою людиною. Яким чином ми це припинимо? Це ми потім будемо обговорювати, які є плани, як ми можемо це зробити. Але головна моя мета, і це моя головна лінія моя особиста, це не лінія поведінки. Я така людина. Я кажу, я хочу припинити цю війну. Я думаю, що саме це моя місія упродовж цих 5 років, вже 4,5, трішки більше, ніж 4,5 років. Тому, по-перше, я не можу звертатися. Коли я кожного разу звертаюся, я маю на увазі, ви кажете, що ви сказали людям, які там живуть. По-перше, кожного разу, коли я звертаюся до українців, це День Незалежності України. Я гадаю, що це їх теж День Незалежності. Коли я про щось говорю, я звертаюся до українців, не тільки до українців, які живуть на нашій контрольованій, маю на увазі, території, да? А до всіх українців, де б вони не жили. Для мене вони рівні. Рівні українці, цивільні українці, не ті люди, які стріляють по нам. Ми розуміємо, так? Цивільні українці, вони для мене рівні, і я розумію, як складно, які були великі помилки, коли багато, от ви, як ви кажете, да, ви переїхали,
і ви зараз тут в трьох містах, ви знайшли собі місце. Наша головна, я гадаю, помилка була, коли багато людей приїхало з окупованою частиною, тимчасово окупованою частиною, люди приїхали сюди до нас. І ми, як влада, саме влада, не звичайні люди, а ми як влада, не забезпечили їх місцями проживання, роботи, допомоги. Багатьом, як влада, не забезпечила. Нормально це. І багато з них уїхали. Повернулись назад, шукаючи, просто шукаючи притулок. Це цивільні люди, вони ніколи не воювали, вони нормальні люди, живі. Вони там все ж таки залишили свою старушку, якусь матір чи бабусю, вона не може переїхати. А молода людина, вона виїхала, вона хоче, вона хотіла збіжати звідси, сюди, в контрольовану частину України. Вона виїхала, але там залишилась її мати, наприклад. Наприклад, вона, я нікому це не бажаю, наприклад, вона не може виїхати через стан здоров'я. Ця людина повинна була тут знайти місце роботи, гроші. Вона не знайшла себе. А кинути свою рідну матір ця людина не може. Хто ця людина? Вона сєпар, вона бенди, бойові. Чи вона українка? Вона українець. Ця людина, вона нормальна. Пересічний українець, чесно, який не може залишити своїх батьків. Він уїхав назад. Чому я сказав саме влада? Винна. Пояснюю. Влада не може все. Але це було дуже важливо і треба було забезпечити. Тому що, наприклад, у Львові я знаю готель, ще коли я займався телебаченням, там гастролями, ми були у Львові там, в одному з готелів, там весь персонал, це були люди з тимчасово окупованих територій. І тут немає, дивіться, питання, це Львів, Західна Україна. Ні, от в цей час ми всі були українці. Справжні. Оті люди переїхали, і вони там працюють. Тобто, звичайні люди, вони допомагали. Влада не забезпечена. Влада займалась політикою і війною, тому що ми розуміємо, що це пріоритет закінчити війну. Тому, звертаючись до людей, я звертаюся до всіх українців. А якщо на Донбасі людина думає, що вона не українець, я не можу зараз влізти йому в мозок, зараз не можу це пояснити. Це його бачення і це його бажання. Тому вся та частина людей, які живуть там, і вони знають, думають, вони відчувають себе українцями, вони повинні знати, що ми їх не залишаємо, ми їх не кидаємо, ми їх обов'язково повернемо разом з територіями. Це наш план А. А план Б – всі, хто відчуває себе українцями, якщо у нас буде це довга-довга історія, довгий-довгий шлях з поверненням територій, пріоритетом все одно будуть люди, то ми повинні їх забезпечити можливістю, тоді вже можливістю бути тут. Но найголовніше, що жодне телебачення, з повагою до професії журналістів, але жодне телебачення, жодні засоби масової інформації не повинні на них впливати. І це можуть зробити тільки вони самі. Перемикати ці канали, не дивитись їх. А якщо ти дивишся їх, то дивись, знаєте, пам'ятаєте, як цей Світлаков, як він завжди розмовляв з телебаченням. Тоді це теж вихід, сиди поки немає у нас там наших каналів, наших трансляцій. Сиди і говори, що ти бреш, я тобі не вірю. Скоро українці, тут наша влада з'явиться, скоро хлопці за нами повернуться. Це поки що такий захист. Але ми працюємо, з нашого боку, ми, правда, дуже працюємо над тим, щоби наші канали, наші засоби масової інформації змогли там з'явитися. Дуже складно, глушать все, глушать військові технології. З цим впоратись дуже складно, ми говорили із західними партнерами, і в цьому у нас є підтримка, як зробити так, щоб нас там чули. А ось питання, почують вони нас чи ні, це тільки їх внутрішнє питання. Зі свого боку, гуманітарну місію, гуманітарне питання ми будемо робити. Що ми робимо? Приклад,
давайте я не буду так довго, да? Я дуже довго відповідаю. А, про гуманітарний блок і все. Про гуманітарний блок, два слова. Війде він що таке? Що таке розведення у станиці Луганській? Що відбулося? Це був, я це розумів, це... По-перше, ми повинні це робити, я маю на увазі там забезпечити нормальні КПВВ. По-друге, що найголовніше, це найкрутіший інформаційний засіб, поки нас там не показують, чи показують так, що нам не в невигідному там світі, це найвигідніша форма, коли ти прикладом показуєш. Ось, будь ласка, відкрили КПВВ, дивіться, що ми зробили. Автобуси з нашої сторони ходять, люди їздять, допомагаємо. Пішохідний міст зробили. Будь ласка, дорога з нашої сторони, подивіться. Там шматок, там, де хочемо ми зробити дуже велику дорогу, але великий шмат зробили. Дорога яка? З розмітки? Європейська дорога? Ми це зробили? Да. Хоча нам теж розказували, у нас на це немає в цьому році, в бюджеті, немає коштів. Потім там знайшли, що є. Є кошти, ми використовувались і пушимо. І це найкращий приклад, коли люди живуть в станиці Луганській, вони живуть там. How do you understand what I'm talking about? I think you don't understand. It's been translated for me later. Oh, and why we didn't prepare that we have many journalists, I mean that... We have translation actually. Yeah? Are you sure? I think it works. No, it's okay. Тобто це найкращий приклад, чому? Для нас дуже вигідно. Людина жила там. Зараз там, наприклад, батьки. Зараз вона працює на території українській контрольованій, да? І вона кожного дня, тут вона працює, пішла до батьків на ту сторону. Що вона розповідає, як ви думаєте? Вона розповідає... Про те, що побачила. Правильно. Це сьогодні, це, ну, як це? Те, таке телебачення. Живе. Це найкращі кроки. Ну, це якщо ми будемо казати далі про розведення і для чого. Це, ну, я так гадаю, це найголовніші кроки. Тому що інакше, ви знаєте, що таке інформаційна війна, і її треба вигравати. А інакшого шляху я бачу. Дякую. Дякую.